У нас все-таки є керівник національної поліції. І ми бачимо, 5 листопада буде рік, відколи Хатія Деканоїдзе взяла цю відповідальність. Ні одне питання, за яке вона береться, за яке бере відповідальність перед суспільством, не доведене до кінця. Вона зайве провокує кров. От ситуація... Там національної політики поліції в самому телеканалі, коли він палав, не було. Не можна зупинити. Я про інше. Розслідування заглохло. Діє так. А я насправді не впевнений, що це хоча логічно є провокація зі сторони самого Інтера, я в цьому дуже не впевнений. Знаєте, я скажу відверто, я серце, мабуть, з тими людьми, які хотіли його спалити. А головою? А розумом ні. Тому що, в першу чергу, тому що постраждала журналістка. По-друге, говорити про те, що там Москва має вигідну картинку, ну вони з чого завгодно, що тут відбувається, створюють вигідну картинку і показують у світі. У нас наша влада так себе поводить і з тарифами, і взагалі економічна політика, що нам ми довоювалися до того, що нам Путіна не треба, щоб українцям хотілося звідси уїхати, і соціологія це підтверджує. Тут насправді проблема в іншому. Ми маємо це вирішувати законодавчо. З іншої сторони, навіть спектр абсолютно всіх правильних законів, як би це ми не розписували, воно все одно не буде працювати без політичної волі тих, хто реально приймає рішення. Сьогодні реально в країні приймає рішення одна людина. Це президент Порошенко, там ряд людей в тій чи іншій мірі, там стратегічна сімка, чи вже вісімка, чи вже дев'ятка на нього впливає. Політичної волі на створення і захист повноцінного інформаційного простору президента Порошенка сьогодні немає. Ну зробіть свою він частину хоче, дивіться, роботи, що відбувається. Вас підтримає. Благими намірами прокладена дорога в пекло. Той же вчорашній законопроект 4815 з дуже правильними речами, але все, що посилює зараз роботу Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, під дуже правильними патріотичними лозунгами, що відбувається в результаті. Сьогодні у Банкової ручна нацрада, яка може викрутити руки будь-якому каналу, будь-якому ЗМІ. Іде системна травля зараз багатьох місцевих каналів, які не лояльні до губернаторів, точніше не ручні у них. Що відбувається далі? І та ж ситуація з Інтером – це наслідок, а причина в тому, що канал Інтер, почасти показуючи відверто антиукраїнські речі, був лояльним до президента і до його оточення весь цей час. І тому накипіло, і тому багатьох людей це накипіло до того, що в них з'явилося бажання там чи спалити його, чи закрити, і так далі. І якщо в нас буде отакий двоякий стандарт про президентської нацради, коли канал нелояльний до влади, ми можемо травити, закривати, що, і часто під правильними підставами. А канал, де ми бачимо от відверто сєпарську пропаганду, інколи, якщо він лояльний до президента, то все, хай він працює, Андрій, хай поки далі. Дуже важливу річ згадував Юрій про російських технологій. Тут я при всій повазі до колеги не згоден. Очевидно, ви мали на увазі пана Шувалова, так? Так. Це ж проблема ж не в Шувалові. Ну, він просто для нас усіх зручний об'єкт ненависті, бо він громадянин Росії, єдиний проукраїнський повністю президент за ці 25 років. Президент Ющенко забрав у нього в 2005 році громадянство. Шувалов просто виконавець. І ви видворити з України Шувалова проблему не вирішить. У канала є власник. І Віталій правильно говорив, що ми і журналісти, не можемо винити журналістів в тому, що відбувається. Власники сидять разом з вами в Верховній Раді. Відні, а страждають від цих підпалів, звичайно, технічні працівники журналістів. Можна відреагувати? І коли власники домовляються з президентом за лояльність, а в результаті канал може показувати, що йому заманеться поза тим, то виникають, ясно, да, що це Льовочкін з Фірташем домовляються за те, що він показує. Відреагуйте тільки коротко. Ну, постараюсь коротко. Вообще, радикальная партия меня просто умиляет. Если бы ее не было, это было бы... Украинская политика потеряла бы, ну, такую огромную... Она есть. Давайте. В 2007 году в Одессе. Все, Андрей. Я послушаю. Эту мантру мы услышали. Андрей, а теперь самое интересное. Я не знаю, читали ли сегодня все, кто нас слушал. Слушает сейчас. Сегодня Олег Ляшко, лидер радикальной партии, дал интервью главкому, в котором он сказал, что он сотрудничал с Левочкой, и вставил Мельничука, легендарного комбата, как он его назвал 2 года назад, и подона, как он его называет сегодня, вставил его в список радикальной партии по просьбе Левочкина за то, чтобы получить лояльность телеканала «Интер». Это я сейчас вам рассказал не журналистское расследование, не чью-то сплетню. Это слова, прямая цитата Олега Ляшко. И когда нам сейчас сидит Андрей Лозовой и говорит, то есть сепарский канал, который моя душа с теми, кто его сжег, когда 2 года назад... Ляшко, я выслушал, подожди.
Подождите, я выслушал. Это топ-новость. Виталий, коллеги, это топ-новость. То есть лидер радикальной партии признался, что он занимался политической коррупцией, что он продавал места в списке за время на Интере, за деньги, еще за что-то. Что это все делал он с подачи хозяина Интера Левочкина. Чекайте, и мы все с вами... это правда. И два года назад, мы все помним, что на выборах два года назад Олег Ляшко из эфира Интера не пропадал. Но вы не пропадаете зараз. Слухайте. И посмотрите, ну это же... Я не правда сказал? Сказал сегодня Ляшко. Вы про деньги, вы пробрехали. Еще раз. Я не буду говорить. Еще раз. Ляшко сказал? Я не буду дискутувати. Еще раз. Так, чекайте, дайте... Зупиніться. Андрію, те, що це ваша загальна хвороба, це ми і знаємо без всіх цих пояснень ваших однидон. Ми і просимо, щоб ви створили такі закони, щоб ви самі себе вилікували. Дайте нам слово Руслану. Ні, дозвольте, я з величезною повагою ставлюся до Руслана, і ми в одному комітеті, я все-таки відповість згадую з моєї партії. Я насправді горжуся тим, що сьогодні сказав Олег Ляшко, тому що нашим політикам бракує чесність. Коли такі брехуни, як Гончаренко, як Мельничук, себе строїть святих і непорочних, як Лещенко, а в той же час займаються всі чим ми знаємо, то це неправильно. І якраз тут це та проблема, про яку ми говорили. Так більшість каналів ніколи тебе не покажуть, якщо ти не будеш домовлятися з власником. Правда. Олег Ляшко чесно це визнав. Поставте на цьому крапку і продовжувати. І люди лояльні. Люди лояльні до власників каналів. Ляшко говорить це чесно. І визнає. Яка сенсація? Всі про це знають. Перестаньте. Извините. Люди не знають. Два года Ляшко розказував, що у мене в списке нет ні одного чоловіка-олігарха. А про Мельничука он говорив, що взяв його як легендарного комбата Айдара. Прес-служба радикальної партії. Я от сюди їхав, прочитав. Говорить, у нас в списке десятки. Великий чоловік Мельничук, легендарний комбат Айдара. Через два года Ляшко говорит, да, мне его дал Левочкин, он говорит, чтобы я мог на канале Интер. Ну что, вы не знаете, что украинская политика это политика сутильного договорняка? Так вот она, информационная безопасность. Ляшко два года назад полностью такие ватники, регионалевские недобитки, как Гончаренко, честники и непорочные сроки. Таким недобитком, как я, который честно. Российскую мову сюда кликать, русский мир, завишивать Одессу, Бегворд. Леша, недобытком, как вы, которые втихаря делали вид, что вы за Украину, а втихаря работали с Левочкиным. Я впервые в жизни почувствовал себя с Олегом Кустаром. Такая людина, как с Левочкиным працюет сегодня. Андрей, будь ласка. Будь ласка. После эфира.